Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні о 13:15 працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проведуть національний урок безпеки для учнів Тернопільської спеціалізованої школи першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, рятувальники ознайомлять дітей зі своєю професією та розкажуть про правила безпеки. Сьогодні працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області проведуть національний урок безпеки. Мета заходу – донести школярам молодших класів основні правила безпеки життєдіяльності. Запрошуємо усіх бажаючих взяти участь. Початок о 13:15. Під час даного заходу буде проведено багато різноманітних конкурсів. До дітей та молоді доведуть правила безпеки життєдіяльності. Рятувальники продемонструють свою техніку та можливості, а також кожен з бажаючих буде мати можливість погасити полум'я вогнегасником і ознайомитися з особливостями роботи пожежно-рятувальної служби. Сьогодні о 14-й годині на центральному стадіоні Тернополя відбудеться футбольний матч чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів. Гратимуть тернопільська команда педуніверситет і футбольний клуб із Чернівців «Університет». Про це нам повідомив тренер тернопільської команди Василь Івагеш. За його словами, це 7-й тур змагань. Відбудеться матч студентської ліги, це буде університет Чернівці і ФК Тернопіль. Це команда, яка зараз знаходиться на першому місці, хоча ми знаємо, що не набагато вони відстають від нашої Чернівці, де Чернівці цілий час є фаворитом і нашим конкурентом номер один. Я думаю, що буде цікава гра, тому що все напротив всіх років ці команди практично участвують у чемпіонаті студентської ліги і запрошуємо болівників на стадіон. На події будуть також наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями. Впродовж дня можливі короткочасні дощі, вранці туман. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, вологість повітря 98%. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, температура повітря вранці коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла і ближче до обідньої пори сягатиме 7-9 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Побачимось.